Страшна аварія у Дніпропетровській області забрала 3 людські життя. Вдень на виїзді з Кривого Рогу не змогли розминутися «Москвич» і «Форд». З машин після удару нічого не лишилося, купа заліза, загинули всі, хто був всередині – два водії і пасажир «Форду». У поліції відкрили кримінальне провадження, попередньо кермувальник іномарки вискочив на зустрічку, втім деталі трагедії ще з'ясовуються. За даними компанії «Кантар ТІНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Моторошна аварія у Кривому Розі в одну мить забрала життя 3 людей. На перетині Нікопольського шосе і вулиці Літке не змогли розминутися два автомобілі – «Москвич» та «Форд». Сила удару була надпотужною. Про це свідчать пошкодження автомобілів. Вони просто знищені. До всього іномарка ще й злетіла з дороги і спалахнула. Вогонь гасили випадкові свідки аварії, а згодом і рятувальники. Людям, які їхали усередині, цей удар не залишив шансів. Ми загасили пожежу і змили залишки пально-мастильних матеріалів з проїжджої частини. На жаль, ДТП було таке осилий, що людей врятували. Рятувати не змогли, і загинуло 3 людини внаслідок події. Це водій автомобіля «Москвич», водій та пасажир в автомобілі «Форд». Хто кого не пропустив чи хто не впорався з керуванням, поки у поліції надавали навіть попередніх причин ДТП. Жителі Кривого Рогу ділилися своїми припущеннями на місцевих сайтах. Кажуть, що водій «Форд» притягувався за водіння в нетверезому стані. Ужас! Это с какой скоростью надо было лететь? Какие беспечные люди! Мы ехали за москвичом. Никто не летел. У водителя Форда замкнуло переднее колесо и его выкинуло навстречку. Доверять технике, какой бы она ни казалась надежной, до конца нельзя. Плюс человеческий фактор. Що сталося на дорозі? Свою правду жоден з водіїв розказати уже не зможе. Та й навряд чи з'ясування головної причини цієї страшної ДТП та винуватця когось розрадить. Утім, так чи інакше, у поліції відкрили кримінальне провадження. Просять людей, які стали свідками смертельної аварії, посприяти слідству. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.